Мене звати Володимир Колебенко, я старший науковий співробітник Національного музею історії України. За своєю професійною діяльністю я ледь не щодня стикаюся з тим, як наша історія просто нехтується і ігнорується. І так склалося, що якщо наша держава не докладає зусиль до її вивчення і популяризації, то цим активно користується наш північний сусід, який, по суті, монополізував нашу давню історію і активно її використовує в пропаганді, в своїй зовнішньополітичній діяльності. Якщо так склалося, що держава ігнорує все це, то ми маємо цілу низку, скажімо так, волонтерських проєктів, які пробують подолати цей інформаційний бар'єр, і потрібно, щоб існував єдиний великий потужний проєкт, який зможе дійсно протистояти роботі цілої машини з державної пропаганди нинішньої Російської Федерації, який зуміє це подолати і повернути людям те, що в них, по суті, було відібрано. Wild Fox Film – це твоя історія.